Мене звуть Марія Томок, я координаторка медійної ініціативи «За права людини» громадської організації «Правозахисно». Я приїхала до Лисичанська спеціально, аби потрапити на підготовче судове засідання у справі з обвинуваченням, зокрема, Ігоря Радченка в вчиненні низки злочинів, пов'язаних, насильницьких злочинів в тому числі. Це дуже резонансна справа, ми за нею стежимо з колегами. Ну і, власне, на жаль, засідання не відбулося. З яких причин? Я стала свідком того, як представниця секретаріату суду, я так розумію, вивісила ось це оголошення про те, що головуюча суддя Грибанова Людмила Олександрівна перебуває у відрядженні. Ось це оголошення було вивішене близько 8 ранку, до 8.05. Тобто, коли вже повинно за часом початись судове засідання? Судове засідання вже мало би розпочатись. Я так розумію, що сторони процесу були повідомлені, тому що ні потерпілі, принаймні ми їх не бачили, ні Радченка точно не було, Лихліт точно не було, прокуратуру я теж не бачила. Відповідно, сторони процесу повідомлені, але громадськість, на жаль, не була повідомлена.